Класно я побрився. В 4 місцях порізався. Я не взяв ніякого для гоління нічого. Тому шампунем там якимось обмазувався. Порізався, думаю, що в мене шкіра зараз делікатна, бо на сонці випалена. Я по горах на мотоциклі їхав, то таке. Ось сушка, штани, черевики. Так, сушка після вчорашнього. 12 годин, а я ще зовсім не зібраний. Буду навіть їсти, варити тут, хоч можна було б столовку садити. А за того, що час втрачати, поки туди сходиш, туди-сюди. Тут на місці я буду збиратися і буду варганити щось.
на такій класній доріжці. Ще поки не впав і лишилось вроді би кілометр. Но не факт, я скажу. Більше дивлюсь, якщо не впаду, ще як спущусь назад і не впаду. Ну я вже цю дорогу хочу скорій покинути. Я думав, буду їздити туди-сюди. Ні, не буду. Фу, блін, не знаю, ще трохи. Ну вроді би, тут дорога це запасна, там в об'їзд є дорога, а я поїхав цею. Ну мені GPS так повів. Це колишня сама дорога. Вискочив, ногами помагав і тако перебираю через той камінь, щоб не з'їжджати, вискочив. Чути індурики ганяють. Та їм там пофіг, ти безбашений. Виросли тут в горах, блін, а я тут як дитя асфальта в порівнянні з ними. О, пішов чорт. Ну, блін. Да, можна то кидати це діло, да їздити тільки по асфальті. А я думав тут заночувати, може на 2 ночі і тако їздити. Тут речі скинув, поїхав собі. Ні, я цією дорогою більш не хочу їхати. Я зразу хочу сказати, що тут легковою можна приїхати, потім ні. Фух, я вже якби на місці. Драгобрат. Тут газони з будочками. ГАЗ-66 з будочками їздять. Це маршрутні таксі, місцеві таксі. Я десь на окраїні. Треба їхати в село, в центр. Ось і Драгобрат. Тут нормальний Шанхай. Ой, тут скрізь всього стільки тих домиків. Питав місцевого, казав, 600 гривень можна знайти номера. Ще й з двохразовим харчуванням. Йолки, дороги покручені. Канатка, де ж то канатка? Там канатка. А тут ще будується. А що, люди повтікали, блядь, із захоплених. А є ж всякі, є з баблом нормально. Вкладають. Щось запухший я дійсно, хлопці кажуть. А від чого? Ну здоров'я хренувати трохи. Я щось йду так високо. А нащо воно мені? Це ж їхати ще і спуститися. Хоч тут не нормально. Не знаю, треба спитати там, де людей багато, що там за ціни. Побуду хоч раз якби біля людей. Ходжу по готелях, в одному нема місць, в другому 2400. Я поїду звідси. Я за такі гроші не буду ночувати. Драгобрат, я зняв номер, 600 гривень, він двохмісний, якби мало бути з людини 600. Ну, поселили мене і 600. Душова,
Ні, все чітко. Номер хороший на свою ціну в даному місці. Це вечірній Драгобрат. Я прогулююсь. Він виглядає жвавіший, ніж як я приїхав. Що це таке? Це, походу, село із готелів. Все. До якого доїхати не можна на легкових машинах, до якого можна добратися місцевому таксі, це ГАЗ-66. Проїжджають кросоверами. Проїжджають. Але я, скільки бачив, всі вони стоять і зараз заглядають під нижче. Що там робиться? Ну, мабуть, чухають.